Прогноз погоди на п'ятницю, 11 серпня. Схід сонця 5 година 43 хвилини, захід 20 година 10 хвилин. Місяць в Овні, 20-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 9,9. В Миколаєві був зафіксований у 2009 році, а найвищий – плюс 38,9 у 2010 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 11 серпня 2017 року у Миколаєві та області очікується суха спекотна погода, без опадів, надзвичайна пожежна небезпека. Вітер північно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15-ту годину дня в місті сягне позначки 761 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 23%. В Миколаєві нічна температура плюс 22 градуси, а в день плюс 36 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 20, плюс 21 градус, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 35, плюс 37 градусів.